Тисячі переглядів і схвальні відгуки від авторитетних видань. Netflix презентував документальний міні-серіал «Серце нескорених», одну з головних ролей, в якому виконала парамедикиня Юлія Паєвська, відома як Тайра. Сюжет присвячений спортивним змаганням, заснованим принцом Гаррі, ігри нескорених, в яких беруть участь військові та ветерани. Серіал складається із 5 епізодів, в яких розповідаються історії військових Великої Британії, Кореї, США та України. Основну увагу автори приділили впливу війни на здоров'я учасників бойових дій, проблеми посттравматичного синдрому, а також спорту як елементу реабілітації для бійців. Про спортивну реабілітацію ветеранів ми поговоримо далі з Матвієм Бідним, заступником міністра молоді і спорту України. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Матвію, добрий день. Доброго дня. Отже, сьогодні стартували ігри нескорених в Дюссельдорфі. Розкажіть, будь ласка, скільки військових у нашій збірні, наскільки складною видалася підготовка до змагань в умовах війни? Так, дійсно, сьогодні починаються ці змагання. В нашій команді 25 ветеранів російсько-української війни, і ми сподіваємось на медалі, сподіваємось на їх перемогу. Минулого року, нагадаю, наша команда привезла аж 16 медалей. Але, ви знаєте, я хочу сказати, що тут вони всі вже переможці, вони всі вже дуже важливу перемогу отримали, і їх приклад є для всіх нас таким вирішальним, щоб показати, що Україна і українці є просто незламними, і навіть отримавши важкі поранення, наші люди, наші бійці продовжують життя, продовжують брати участь у змаганнях і перемагати. А загалом, якщо говорити про спорт, як про складову реабілітації, чи співпрацює ваше відомство із міністерствами ветеранів, оборони, от саме в напрямку спортивної реабілітації бійців, і в який саме спосіб, якщо співпрацює? Так, звісно. Ну, по-перше, спорт – це один з найкращих способів реабілітації, оздоровча рухова активність. Звісно, вона стає актуальною більш, ну, як така, після вже лікувальної частини, після лікувальної фізичної культури, після першої фази відновлення. Але після того дуже важливо, щоб людина продовжувала своє активне життя. Це дуже важливий елемент соціалізації, реадаптації до суспільства. І в цьому сенсі ми наразі проводимо дуже велику роботу. Ми зареєстрували, Кабінетом міністрів схвалено законопроект про щодо адаптивного спорту, і ми проводимо постійно заходи із залученням наших ветеранів, з тим, щоб вони могли разом із нашими громадянами всіх верств займатися оздоровчою руховою активністю і долучатися. Щодо спортивної діяльності як такої, то, звісно, є в нас спорт серед осіб з інвалідністю. Є поки що лише тільки поодинокий випадок, да, це підполковник Віктор Легкодух, львів'янин, да, який, не будучи з дитинства спортсменом, все ж таки після отриманого поранення в 2014 році, сьогодні дуже вдало виступає на міжнародних змаганнях з параатлетики серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату. І, ну, власне, ми маємо розуміти, що це все ж таки спорт вищих досягнень, і дуже складно переорієнтуватися людині, яка не займалася дитиною спортом. Проте все рівно, в будь-якому випадку, заняття спортом допомагають ветеранам нашим, вони допомагають, в принципі, особам з інвалідністю жити повноцінним життям. Щодо тієї роботи, що здійснює міністерство, то ми з Міністерством у справах ветеранів дуже, ну, власне, ми постійно працюємо спільно. В реалізації в нас є кілька проєктів в напрямку спорту осіб з інвалідністю, зокрема ветеранів. Ми обмінюємося інформацією, ми даємо один одному методичну, організаційну підтримку. І, власне, ну, в цьому напрямку фактично всі свої заходи ми проводимо спільно, узгоджено. А як у нас зі спортивною інфраструктурою? Я маю на увазі, наскільки вона пристосована взагалі для потреб реабілітації? Ну, звісно, є над чим працювати, але сьогодні хочу сказати, що сьогоднішня наша команда, вона два навчально-тренувальні збори провела на нашому центру олімпійської підготовки Конча-Заспа. І, в принципі, там було забезпечені всі необхідні умови для того, щоб наші спортсмени могли готуватися якнайкраще. Зрозуміло, що вся наша спортивна інфраструктура, яка є, ми не можемо сьогодні сказати, що вона є повністю безбар'єрною, повністю пристосованою, але
все те, що робиться вже сьогодні, планується, проєктується, звісно, проєктується за урахуванням потреб осіб, які, можливо, потребують окремих додаткових якихось цих критеріїв при плануванні. А чи залучають до програм спортивної реабілітації професійних тренерів? Якщо так, то як їх готують до таких занять? Можливо, ваше міністерство могло б посприяти залученню професійних спортсменів для тренувань? Залучаються тренери, звісно. Ну, ми будемо розрізняти вже поняття реабілітації тоді і вже, в принципі, тренування тієї збірної, яка сьогодні відібралася. Але, наприклад, можна навести приклад нашого західного реабілітаційного центру, де ще з 2014 року впроводжуються програми відновлення, програми реабілітації, де поруч із спортсменами наших паралімпійських збірних проходять відновлення за спеціальними програмами. Навіть спільні програми в нас були із НАТО для того, щоб проходити реабілітацію для наших ветеранів. І дуже важливо, що там є можливість здійснювати принцип і здійснювати таку реабілітацію за принципом рівний рівному, коли спортсмени з інвалідністю вони допомагають ветеранам і своїм, знову ж таки, тут своїм прикладом, на власному прикладі допомагають і показують, що немає нічого неможливого, що треба рухатись і можна досягти будь-чого. Пане Матвію, чимало ветеранів вже після реабілітації виявляють бажання брати участь в спортивних подіях, навіть попри обмеження травмами, попри свої фізичні можливості. Розкажіть, будь ласка, як, де такий спортсмен може себе реалізувати, якісь, можливо, практичні такі речі? Ну, знову ж таки, давайте розрізняти. Якщо ця людина просто хоче пожити повноцінним життям, грати з друзями, займатися здоровчо-руховою активністю, насолоджуватися рухом, то їй потрібно до нас, до тих заходів, що проводяться з українськими центрами «Спорт для всіх». В рамках нашої програми «Активні парки. Локації здорової України» кожен захід він планується і здійснюється з урахуванням того, що в ньому беруть участь спортсмени. Нагадаю, що в нас в рамках цього проєкту діють координатори, і в нас вже є кілька координаторів. Це люди з пораненнями, це ветерани російсько-української війни, які теж на сьогодні мають інвалідність, але вони все ж в нашій команді вже, і вони залучають своїх побратимів. Показують, як треба і чого можна досягти. Якщо, звісно, людина хоче більш серйозно вже планувати спортивну кар'єру, яка вона відчуває в себе сили і бажання присвятити себе спортивній діяльності, як така, що передбачає змагальну якусь складову, то їй треба звертатись в кожному регіоні. В нас є центр «Інваспорт». Звертатись туди, і там вже професійна команда тренерів буде здійснювати відбір, підготовку і допоможе, якщо людина дійсно налаштована серйозно на спортивну діяльність. Пане Матвію, я вам дуже дякую, що приділили нам ці кілька хвилин свого часу. Це був Матвій Бідний, заступник міністра молоді та спорту України.